Я завжди мріяла, щоб про красу та велич моєї країни дізнався світ. Кіно – непоганий інструмент для цього. Ми навчимо вас цінувати своє. Щотижня у кіно. Ми вітання, друзі. Всім доброго ранку. Мене звати Яніна Соколова. В ефірі програма «Кіно». Традиційно у цій порі ми говоримо про фільми, фестивалі, акторів, режисерів, продюсерів, які створюють українське кіно тут. Я рада сьогодні повідомити, друзі, що ваше літо пройде ганебно, якщо ви раптом не надумали собі їхати на 10-й міжнародний одеський кінофестиваль. Отже, з 12 по 20 липня Одеса – традиційне місце прописки Одеського кінофестивалю. Як завжди, феєрично, як завжди, купа тих стрічок, які організатори фестивалю лагідно, дбайливо підбирали на різних відомих світових кінофорумах, на Каннському кінофестивалі, у Венеції, ну і на багатьох інших. Що там можна побачити, скільки коштує абонемент і на що нам з вами, передусім, варто сходити? Поруч зі мною чарівна дівчина Юлія Сінкевич, генеральний продюсер Одеського кінофестивалю. Валю, привіт. Привіт. Рада тебе бачити. Назаєм. Слухай, ну, передусім для всіх нас Одеський кінофестиваль – це, безумовно, можливість. Можливість побачити стрічки, ну, на які ми не змогли раптом за складним графіком з'їздити в Канни або в Венецію, або кудись деінде. Чим ви будете цього року захоплювати? Ну, власне, у нас буде 120 картин. 120? 120 – це багато, але в той же самий час це і не настільки багато, як здається, тому що так. Ми дуже прискіпливо, насправді, ставимось до того, щоб обрати саме ті фільми, які увійдуть до офіційної програми. І в той самий час, щоб у глядачів була можливість більш-менш комфортно відвідати всі сеанси. Тому будуть і переможці тих самих фестивалів, на які не вдалося всім поїхати, будуть і переможець Каннської пальмової гілки, буде переможець Берлінале, буде один з фільмів, який було нагороджено на Венеціанському кінофестивалі, в Сан-Себастьяні. Всі ці хіти обов'язково будуть. І Альмодовар, і Джим Джармуш. Все-все-все, про що писали і говорили останні менш ніж рік, все це буде в програмі Одеського кінофестивалю. Si vous deviez revivre une époque, vous choisiriez laquelle? La préhistoire. J'ai couché encore avec ma femme. Que j'aimais beaucoup. Viens. Allez, viens. Baisse un peu la lumière. Quand vous dites que vous organisez des soirées sur mesure, hein, c'est pas seulement de la pub. Je sais que tout est faux, mais c'est pas désagréable. Quand? Elle n'est pas censée revenir, ce sont des comédiens. Mademoiselle! Je sais pas ce qui vous attend, je sais pas ce qui va se passer, mais... Vivez-le à fond. Merde! Putain, je parle comme une chanson. Я знаю, що на Одеський кінофестиваль, власне, на закриття приїде Катрін Деньов. Я впевнена, що для багатьох це, знаєш, такий інспірейшн – поїхати, друзі, зірватися. То знаєте, що з 12 по 20, це на 20 вона, власне, має прилетіти. Так? Вона трошки раніше. Трошки раніше, на 19. Прилетить. Я згадую, коли я була в Каннах кілька років тому, там, друзі, є така штука, значить, в Каннах є така газета, спеціально створена для Каннського кінофестивалю, ти маєш можливість її безкоштовно брати. І... Ну, газети тоді я читала, але потім поруч з цими газетами побачила Шарлі Ебдо. І, друзі, значить, на обкладинці була Катрін Деньов.
ну, така в формі тетрапаку, ну, пакету зазвичай, там, який, в якому ви, можливо, купуєте молоко або сік, і був напис «Підозрілий пакет на круазети». Думаю, господи, як можна з такою іронією, з ухвалістю ставитися до такої величної актриси? Я думаю, що це був той рік, коли вона підписала листа про... Це був початок, власне, руху за права жінок в кіноіндустрії, ага. Але вона потім змінила свою думку, насправді, і відкоригувала той меседж, який вона хотіла донести. Тому... Тобто це був фідбек на те, що Катрін, не забувай про цінності, які передусім. Насправді, для всіх це легендарна актриса. Ти мені, по-перше, скажи, чи важко привозити такі гости? Тому що я знаю, що це нелегкий процес. Це дійсно нелегкий процес, тому що це не така система, як, скажімо, з музикантами, коли зрозуміло, що є гастрольний графік, а тут це зовсім інше. Це мова йде про тих акторів або режисерів, які постійно знімаються, які мають певні зобов'язання для промотування своїх стрічок, повинні відвідувати і кінофестивалі, і прем'єри своїх фільмів. Тому це досить такий тривалий процес. І що стосується Катрін Деньов, це був не один рік переговорів, перемовин, не співпадали графіки от цього разу. І я дуже рада, що це саме на 10-й Одеський кінофестиваль вдалося її все ж таки запросити, і вона приїде. She's taking a chance. Qu'est-ce qu'on fait là? Tu t'es paumé? Moi, je ne vais pas tarder. On a rencontré quelqu'un, on cherche la bête. Tu es gravement belle, ça. Une vraie bombe. Oh, t'es mignonne quand tu fais tes petites bouilles. Вони приїжджають сюди за гонорар, чи вони приїжджають просто відвідати фестиваль, ну і зайвий раз відчути, знаєш, натхнення від того, що тебе люблять. Ну і Одеса, я не думаю, що вона кожен рік їздить до Одеси, якщо вона колись там взагалі була. Абсолютно, ми дуже безсоромно користуємось брендом міста Одеса, тому що у багатьох іноземців дійсно є таке магічне сприйняття Одеси з літератури, з якихось фільмів, мабуть, і багато хто дуже хоче приїхати в Одесу, до того, що Одеса в той же час і французьке місто, до речі, місто-побратим Марселя. Так. Тому всіми цими аргументами ми, власне, і заманюємо зірок. А ще, крім того, буде міні-ретроспектива фільмів Катрін Деньов, і, власне, вона отримає нашу статуетку «Золотий дюк» за внесок у розвиток кіномистецтва. Потьомкінські сходи. Неймовірно красиве видовище, друзі. Крім того, що це красиво, це ще дуже атмосферно. І там можна побачити просто вершки кінематографу, які, безумовно, можете там, знаю, зайти подивитися в ноутбуці, але повірте мені, те, що ви це робите тут на сходах, тут недалеко море, тут величезна купа людей, об'єднані ідеєю подивитися, це безцінно. Що ви цього року будете демонструвати? Власне, буде дві події на Потьомкінських сходах. До 10-го фестивалю ми вирішили, що зробимо ще один подарунок місту і глядачам Одеського кінофестивалю. Отже, на другий день, 13 липня, відбудеться показ «Просто неба» фільму «Козаки». Це фільм 28-го року. Він зроблений абсолютно повністю американською студією Metro-Goldwyn-Mayer. «Козаки»? «Козаки». Ого! Використана музика, саундтрек, власне, з українськими як народними, так і авторськими мелодіями і піснями, буде супроводжувати симфонічний оркестр і хор, власне, цей показ. А друга подія відбудеться ближче до кінця фестивалю, 19 липня. Це буде великий такий театрально-музично-кіно-перформанс режисури Влади Троїцького, який спеціально розробляється, власне, до 10-річчя Одеського кінофестивалю. Це буде з гуртом «Це що?» З гуртом «Це що?», а також з музикантами нової опери. Всі, хто любить, цінує кіно, і для тих, хто, напевно, наближений до цієї сфери, окрім пітчингу, який є на Одеському фестивалі, ще й можливість майстер-класів, чомусь навчитися, та? Що це цього року будуть за майстер-класи і яким чином на них потрапити? Власне, у нас ця програма називається «Літні кіношкола», це серія майстер-класів, це...
зустрічі, формат творчих зустрічей, формат таких питань і відповіді, а також формат саме більш академічний, скажімо, коли торкаються певних тем. У нас будуть як зустрічі з Катрін Деньов, або з Майком Лі, або з Роуз МакГовен, з усіма нашими членами журі, як міжнародної конкурсної програми, так і національною. І це можливість поспілкуватись вживу, поставити ті питання, які хвилюють, будь-які насправді. А крім того, ще будуть більш спеціалізовані майстер-класи. Наприклад, у нас буде два майстер-класи від Ванкуверської кіношколи. У нас буде так само майстер-клас Ахтема Світаблаєва для режисерів, де більш будуть розглянуті такі специфічні саме ті що моменти, які стосуються безпосередньо професії. Стрічки поговоримо. Я нагадаю, друзі, що на Одеському кінофестивалі є стрічки, які в конкурсних програмах, і є стрічки у вигляді показів офпоказні, та даруйте за тавтологію, які ви теж можете приїхати подивитися. Давай про конкурс. Мені здається, принаймні за моїм спостереженням останніх років, конкурсна програма, національний конкурс стає все сильніше і сильніше. Вже, знаєш, ми не вибираємо з того, що було, а вибираємо дійсно із досить непоганих стрічок. Що це цьогоріч будуть за стрічки? Це, власне, дійсно так, з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що результат того, що не було минулого року пітчингу, все ж таки він трошки сказався на тому, з яких стрічок ми могли обирати, але дійсно якість вона очевидно виросла. І в національній конкурсній програмі буде 5 стрічок цього року. Це фільм Антоніо Лукіча, якого я дуже люблю. Мої думки я тихі. Теж. Я один з небагатьох в нашій країні людей, хто успішно займається експортом. Так і кажи, Лілі. Боже, яким ще експортом? Я експортую західним країнам звуки наших тварин. Для мене є речі важливіші, ніж дітей і онук. Світова прем'єра цього фільму буде на фестивалі в Карлових Варах. І буквально за тиждень після Карлових Вар ми покажемо фільм і в Одесі. Це картина Черкаси, це дебют, світова прем'єра фільму, власне, це про підводний човен, друзі. Так. Хто не знає. Предлагаю закінчувати цей цирк. У вас два варіанти. Сдать корабли или перейти на нашу сторону. Черкаси будуть чинити опір. Документальний фільм «Тато, мамин, брат», який, власне, було номіновано на національну кінопремію. Я вболіваю за нього. Тебе дуже люблю. І скажи, ти почали, теж сина люблю. Хотіла 4 ложки. Нам дуже вас хочеться. Я хотіла 5 ложок. Фільм «Проекціоніст», який також буде в Карлових Варах, це документальна стрічка, і картина «Східняк». 5 стрічок, 10 короткометражних фільмів, де, власне, можна бачити, що короткометражні роботи режисерів, які вже мають повні метри, це і Марина Степанська, це і Аркадій Непеталюк, тобто вже такі великі імена для українського кіно. Також буде фільм «Наді Парфан» в документальній конкурсній програмі, співає Івано-Франківськ «Теплокомуненерго», дуже довга назва завжди, вимовляти її трошки складно. Отже, багато буде, власне, українських фільмів. Щодо міжнародного? Міжнародна програма, вона, звісно, ширша, адже ми міжнародний кінофестиваль, і міжнародний конкурс, до якого прикута увага всіх глядачів, адже головну нагороду, власне, визначає глядач за результатами глядацького голосування. І це 12 стрічок традиційно з усього світу. Вони представляють всі континенти, всі частини світу, так би мовити. Будуть і латиноамериканські стрічки, будуть європейські стрічки, український фільм –
«Додому», власне, Нарімана Алієва, також буде у міжнародній конкурсній програмі. Буде чудова грузинська стрічка. Потім вони танцювали, яка прем'єра її відбулася на Каннському кінофестивалі. Буде стрічка з Литви, з Британії, в тому числі стрічка з Британії, там грає Тільда Свінтон і дочка Тільди Свінтон. Тому для фанатів я дуже рекомендую. Changed quite a lot since you came. The most important thing about learning is that you grow. Do you like her? She looks sad. I think she looks determined and very much in love. Позаконкурсні програми – це і дитяча, наприклад, програма, яку ми робимо разом з Children Kino Fest. І, до речі, ці покази безкоштовні, тому можна брати дітей і відвідувати їх. Будуть також програма «Фестиваль фестивалів». Ми вже трошки казали про переможців великих фестивалів. І гала-прем'єри, тобто стрічки, які вийдуть незабаром в український прокат. Але у наших глядачів є ексклюзивна можливість подивитися їх на мові оригіналу і зустрівшись з творчими групами. Буде кілька спеціальних подій, наприклад, показ фільму Сергія Лозниці, документальна стрічка «Процес». Віталія Манського також ми покажемо останню картину. Анатолій Чубайс – один із розробників економічних реформ Росії, лідер парламентської демократичної правої фракції, соратник Бориса Немцова. По окончании первого путінського срока демократи більше ніколи не входили в парламент Росії и ушли в оппозицию. Как вы все-таки оцениваете предварительные итоги выборов? Мне кажется, что специалисты, которые прогнозировали итоги, они нужно отдать им должное. Взагалі, мы хотели, чтобы те гости, наши члени журі в минулих роках, або ті, хто приймав участь зі своїми фільмами в нашій програмі, приїхали цього року, адже це 10-й фестиваль, доєднались до такого святкування, свята нашого кіно і свята Одеського кінофестивалю. Давай про абонемент поговоримо, адже для глядачів, напевно, простіше купити абонемент і ходити на стрічки, не платячи за певну історію, за певний показ. Скільки це буде коштувати? Це на всі дні, та? З 12 по 20. Безлімітно. З 1 липня це 1800 гривень фестивальний абонемент. Є акредитація кіноіндустрії для тих, хто працює в сфері кіно. Вона коштує дешевше. Також є можливість купувати квитки на сайті у нас від 100 гривень. Вони є на ранкові покази трошки дешевше. Є знижки для студентів, пенсіонерів. І, наприклад, у нас буде дуже цікава подія, про яку хочу окремо сказати. Це показ фільму класики «Кабінет доктора Калігарі» у музичному супроводі гурту «Тайгер Ліліс». Там квитки будуть дорожчі, адже гурт дійсно культовий. Я знаю, що всі фанати, коли побачили, написали мені, написали всюди в соціальних мережах, що дуже чекають на приїзд цього гурту. Давай про фільм «Відкриття». Що це буде за стрічка? Це буде стрічка, яка називається «Прекрасна епоха». Quand vous dites que vous organisez des soirées sur mesure, hein, c'est pas seulement de la pub. Je sais que tout est faux, mais c'est pas désagréable. Фільм також, прем'єра його відбулася на Каннському кінофестивалі поза конкурсній програмі. Власне, ми хотіли, щоб стрічка, яка буде відкривати Одеський кінофестиваль, була світлою, доброю про вічні цінності, про кохання, про стосунки. І я думаю, що саме ця стрічка є такою. Фані Ардан грає одну з головних ролей. Також Гійом Кане, улюбленець багатьох дівчат, там грає одну з ролей. Французька картина, чудова, я думаю, вона підніме багатьом настрій. Ну, в тебе є буквально 30 секунд тут на Івана камеру оцю, аби заохотити кінцево, резюмувавши нашу розмову, приїхати людей подивитися, заради чого варто їхати в Одесу цьогоріч? Заради чого?
Одеський кінофестиваль – це дійсно унікальна подія, це дійсно атмосфера і таке окреме життя, яке можна прожити лише там, лише в цей період. Настільки багато буде цікавих подій, настільки багато буде чудових зустрічей, вражень. У нас буде розширена ще арт-програма, у нас будуть спеціальні покази «Просто небо» в Зеленому театрі. У нас, звісно, будуть покази і творчі зустрічі з митцями з усього світу. Тому я вас заохочую приїжджати, дивитись, навчатись, ну і відпочивати на вечірках фестивальних. Що ми будемо з Юлією робити? Вже незабаром. Дякую, що до мене прийшла. Дякую. А це була Юлія Сінкевич, вона є генеральним продюсером Одеського кінофестивалю. Друзі, я нагадаю вам дати, важливо, сконцентруйте зараз, з 12 по 20 липня Одеса. Всіх вас чекаємо. Ви чули про вартість абонементу, чули про безкоштовні покази, чули про величезну історію спеціальних подій, які будуть на Одеському кінофестивалі. Зазначу, що це 10-й ювілейний Одеський кінофестиваль, відповідно, буде гаряче. Я дякую, що ви дивилися, слухали і довіряли. Мене звати Яніна Соколова. До зустрічі наступного тижня у кіно. Thank you.